Всім привіт! І це вже стало, мабуть, традицією цілу ніч їхати і зранку потрапляти на якісь ефіри. Тому сьогодні ми будемо присутні на зйомках X-Factor'у у ролі глядача. За моєю спиною, як ви бачите, я так ось покажу, вхід саме на кастинг. І тому зйомки зараз у нас пів на 9 ранку. Зйомки розпочнуться о 10 годині. Перша зміна буде тривати до 16, а друга зміна з 16 до 21. У суддях у нас Алесандро Сафіно, Настя Каменських, Вірка Сердючка. Була як ім'я Андрій Данилко. Тобто і ще четвертий суддя Оля Полякова. Тому ходімо зі мною, буде цікаво.